З 1 березня в Україні змінять критерії призначення виплат внутрішньо переміщеним особам, повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак. Відтепер для розрахунку братимуть сукупний дохід всіх членів родини переселенців і ділитимуть на всіх. Якщо менше 4 прожиткових мінімумів припадає на одного члена сім'ї, а це 9,5 тисяч гривень, то допомога від держави потрібна. Крім того, виплати зможуть надалі отримувати родини, які проживають у зоні бойових дій або в небезпечних регіонах, і в яких діти через певні причини не можуть навчатися у школі. І до нашого ефіру доєднуємо Ірину Верещук, віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Отже, щойно ми, напевно, чули, я повідомила, про які зміни йдеться з 1 березня, кому будуть виплачувати, кому не будуть виплачувати. Все ж таки хочу уточнити, у кого не буде виплат? Ви зараз все правильно сказали, у кого вони будуть? А також Мінсоцполітики мають роз'яснити, у кого їх не буде, тому що це їхня постанова. Пані Дарина Марчак, пані Оксана Жолнович, вони зараз виходять в ефір і пояснюють. Я ж, як міністр реінтеграції і як віце-прем'єр профільний, займаюся адвокуванням людей, які зараз потрапляють в зону ризику. Я кажу, до прикладу, про людей передпенсійного віку. Людині 53, 57 або 63 роки, і вони вже не потрапляють в виплати з лютого місяця включно. Ми вважаємо, що це неправильно. Отже, і таких категорій є декілька. Ми чекаємо 1 березня. Люди зараз подають заяви. Я тут роблю акцент. Вони мають час подати заяви у лютому. І я дуже прошу, щоб управління соціального захисту не відсилали людей, а приймали у них заяви. Це їхнє повне право постановою визначено. Я чую зараз через гарячу лінію, що є нарікання, що людей не приймають. Людям кажуть, приходити після 1 березня. Це неправильно. Вкотре звертаюсь до ОВА, а також до територіальних органів соціального захисту. Ви не маєте права не приймати заяв у людей, які хочуть продовжити свої виплати. Ми ж, з свого боку, будемо допомагати людям, консультувати, інформувати і прагнути добитися того, щоб люди отримували свої виплати ще протягом 6 місяців. Пані Ірина, а от якою є сама процедура? Чи потрібно людині от особисто приходити, і чи все ж таки можна це зробити онлайн або автоматично для когось, можливо, подовжується? Є особи, яким буде автоматично продовжено. Це, наприклад, люди пенсійного віку, і ви правильно назвали, так, пенсії яких не більше 9 444 гривні. Люди з інвалідністю першої і другої групи, діти-сироти. Є перелік людей, яким не потрібно приходити, і їм буде продовжено автоматично виплати. Однак більшості людей доведеться прийти і написати повторно заяву. Це робиться задля оновлення обліку таких людей, бо люди переміщалися, вони змінювали своє місце перебування. І дехто повертався або дехто їхав за кордон. Тобто це життя і це нормально. Зараз ми повинні навести порядок з реєстрами і з виплатами, очевидно. Тому люди прийдуть, також подадуть інформацію щодо свого житла, де вони орендують, претендують на соціальне житло, претендують на житло за 495-ю постановою. У нас теж є така можливість. Хочуть стати на облік житловий, так? А також щодо працевлаштування. Це теж важливо розуміти, бо 2 роки пройшло, так, міграція людей відбулася. Люди або знайшли роботу, або ні, або прагнуть її знайти. І ми теж маємо мати цей облік оновленим. Отже, люди прийдуть, напишуть заяву на продовження виплат, а також подадуть свої дані щодо можливості працевлаштування і житлового забезпечення. Хочу ще поточнити все ж таки для тих людей, які проживають в зоні бойових дій, для дітей, які не можуть навчатися офлайн. Яка для них процедура? Автоматично їм подовжується ця фінансова допомога? Чи все ж таки їм треба приходити і робити заявку? Дивіться, якщо вони проживають в зоні бойових дій, то вони не є ВПО. ВПО – це якраз ті, хто виїхали з зон бойових дій. Тому і суть була допомоги на проживання, що ми евакуйовуємо людей, люди їдуть самостійно і отримують уже на новому місці, куди вони виїхали, рятуючись від бойових дій. Так? Але ж є прифронтові території, так? Де, до прикладу, Запоріжжя. Там теж є можливі бойові дії, і, очевидно, там є мами з дітками –
де не працюють садочки, де не працюють школи в силу безпекових питань. І, очевидно, такі люди будуть мати продовження виплат. Для цього їм треба звернутися у свої місцеві УСЗН і продовжити виплати. Ви вже заговорили про працевлаштування. От, а наскільки для таких людей, внутрішніми вимушеними мігрантами, назвемо їх, держава допомагає їм знайти місце на новому місці проживання? Важко йде цей процес. Не буду укривати, я бачу зараз соціологію, ми щодня проводимо наради, я фактично, як то кажуть, тримаю руку на пульсі з регіонами, завжди запитую, чому, коли є така величезна кількість вакансій, ви подаєте нам дані статистичні, так, є є центр зайнятості державний, чому, коли є така велика кількість вакансій, люди скаржаться, що не можуть знайти відповідної роботи. І тут уже є низка причин, так, тобто низька оплачуваність цієї роботи, потрібно перекваліфікувати. Дійсно, люди приїхали з інших територій, де були великі промислові підприємства. Можливо, вони не можуть знайти місце роботи за своїм фахом, і тут держава повинна допомагати. Але найбільша проблема, і я її зараз бачу і озвучую, це низька комунікація. Люди не знають, які є можливості. Ми от щойно обговорювали питання це на нараді. 53% опитаних кажуть, що вони не знають, які державні програми, які міжнародні програми дають можливості працевлаштування. І тут питання до нас, як до влади. Я тільки це говорила на нараді. Якщо люди не знають і не чують, то це питання до нас. Треба зробити так, щоб вони знали і чули. Будемо працювати. Бачите, як співпадають у нас з вами думки. Ще одна допомога. І, напевно, те, що допоможе цій людині відмовитися від підтримки держави і ослабити тиск на бюджет – це житло. Ці люди втратили своє житло, і це дуже важко було, напевно, їм лишати свій рідний дім. Що держава в цьому може зробити, аби надати їм нові оселі? Ми зараз дійсно розбираємося з питаннями житла, тому що питання забезпечення житлом є давнє. Так, люди стоять на чергах, ці черги не функціонують, черги просуваються дуже повільно, держава не має можливості, громади десь там видають якихось декілька квартир, переобладнали. В цілому це не працює, бо дійсно бажаючих і потребуючих дуже багато. Отже, зараз є декілька програм, які є дієвими, але мушу визнати, що саме для категорії ВПО, коли ми кажемо про внутрішньо переміщених осіб, до прикладу, програма пільгового кредитування є непосильною, бо 7% щорічного внеску і 20% річних – це непосильно для наших ВПО. У них немає таких доходів, і я це чую звідусіль, куди не поїду в регіони, вони просять дійсно пільгового кредитування. І ми звертаємось до Міністерства економіки, до наших міжнародних партнерів і просимо надати посильний кредит, якщо ми кажемо про іпотеку, так, для працюючих ВПО. А є у нас ще люди з інвалідністю пенсійного віку, які ніколи не зможуть заробити навіть на кредит. Так? І тут уже держава має сформувати і зосередити свої зусилля на житлі, яке формує фонд громади. Щоб це могла зробити громада, ми маємо їм щось передати. Це і гуртожитки, так, у комунальній власності мають бути, і інші об'єкти, які можна передати у вигляді житла нашим ВПО. Оце те, чим ми зараз займаємося з нашими народними депутатами. Вони створили тимчасову спеціальну комісію з цього питання разом з Мінекономіки, з Мінфіном. Шукаємо можливість, як забезпечити такій великій кількості житло, щоб воно дійсно було доступне і щоб це не були пусті слова і балачки лише. Пані Ірина, я вам дякую за дуже корисну інформацію і за ваш час, який ви приділили нам і глядачам. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.